Електроенергію для бізнесу підвищують, причому так досить суттєво. Я в Telegram Shopці профілю дав там що, як, де, на які тарифи. Ну, за електроенергією одразу поповзе все. Все поповзе, і ціни, і вартості товарів і послуг. Ну, тому що ми розуміємо, що Україна нині перебуває просто на межі енергетичного колапсу. При цьому я дивлюсь на чиновників, таке відчуття, що їм взагалі в цілому байдуже. Я розумію, що в них в будинках генератори, що в них там все куплено, всі запаси зроблені. Я все чудово розумію, що для них то світло точно знайдеться. Я це все чудово розумію. Але як зустрінуть зиму люди в тих же самих хрущовках, яких вони проживають. Значна частина людей в Україні проживає в будинках, які без опалення, там, без електроенергії миттєво перетворюються на, ну, фактично собачі будки. Я розумію, що діти чиновників, родичі чиновників, дружини чиновників, батьки чиновників давно за кордоном там, і їм там відправляють щомісяця хороші суми. Не знаю, де їх чиновники беруть, мене воно абсолютно не обходить, хай де хочуть, беруть все, що їхній совісті. Але потрібно думати за людей. Зараз тепло, добре, а що буде осінню? Що буде восени? Що буде зимою? Ми взагалі не хочемо навіть чути думку про те, що бойові дії потрібно зупиняти, потрібно озвучувати те, що давайте працювати на зупинку бойових дій. Ми ж не можемо нічого відновити. Ми ніяку електростанцію не можемо не то, що побудувати, хоча б спокійно відновити. Ворогу не потрібно навіть надзусиль. Ви ж подивіться, що робиться. Жінки гинуть, вагітні жінки, діти, літні люди, просто звичайні люди, яким потрібно жити, яким потрібно розвиватися, яким потрібно піднімати країну, де просто пожить. То що ж це таке? Як же так можна? І, не знаю, чиновники відчуття, що, я не знаю, відсторонені від народу вже так далеко, що не хочуть навіть ні до яких аргументів іти. І як ти якісь питання ставиш, одразу знервовані, одразу тебе десь на місце ставлять. Ви не забули, що ви там років 5 назад були весільними фотографами і діджеями? В кращому випадку сценаристами. Не забули? Що відбувається взагалі? Я не знаю, напишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, що взагалі відбувається і чому це відбувається? Що це за відношення до українського народу?